Місце зустрічі змінити не можна. Цей вислів характерний для нижнього селища, що на Хущині, і безпосередньо гостинного дому Шаргоріго. Вони є незмінною локацією для зустрічі україно-німецької молоді. Вже вдруге тут відбувся мовний кемп за участі зо 20 учасників з України та Німеччини. Окрім того, що вони вивчали мову країн-партнерів, молоді люди створювали мистецькі воркшопи і мандрували краєм. Німецько-українська мовна майстерня «Шпрахверштат ЕТІ» – це, по-своєму, унікальний проект, який поєднує між собою групу молодих людей з Німеччини та з України, які впродовж 2 тижнів вже живуть разом, спілкуються неформально. Впродовж першої половини дня вони мають заняття з професійними викладачами і викладачками, а впродовж другої половини дня вони займаються креативними воркшопами. В цьому році вони створювали інтерактивні відео або якісь документальні фільми на тему мови та культурного обміну. Наш проєкт реалізується в рамках в програмі Meetup фонду FOC, це німецький фонд. Концепт того проєкту є від німецької організації GFPS. Вони організують такі тандеми між Польщею і Німеччиною. Власне, Meetup – німецько-українські зустрічі молоді, соціальна програма, мета якої є інтенсифікувати відносини з Україною, відтак надати підтримку молоді обох країн з активною позицією за демократичні цінності та й взагалі підтримати порозуміння між народами. Основною складовою таких зустрічей є спільна робота над окремими проектами у різних сферах. Українсько-німецька мовна майстерня – один із них. До слова, стартувала вона саме на Закарпатті торік навесні. Тоді Олександр і Альмут були учасниками мовного табору. Минув рік, і вони вже самі взялися продовжити розпочати та стали організаторами. Звичайно, не без допомоги партнерів. Як на мене, це такий навіть культурний обмін і знайомство з культурою один одного. І хороша можливість в майбутньому, щоб створювати і реалізовувати наступні якісь німецько-українські проекти в партнерських вже стосунках. Я думаю, тут люди, вони настільки здружуються, що далі вони можуть робити ще щось разом. Навчання мові безпосередньо. Я б таки робив проекти для дітей в школі, тому що коли діти вчать мову в школі, знаєте, там, з першого класу, з другого класу, але вони не знають, для чого вони її вчать. Да? Ну, якби, вчиш мову, але не знаєш, на що ти вчиш. І тоді в тебе немає інтересу її вчити. От. А такі проекти є для того, щоб людям було цікаво далі вчити мову. А ще найкраще в таких проєктах – це зв'язки один з одним. Налагодження зв'язків для співпраці. Минулого року, коли організатори перебували у селищі під час першої майстерні, зацікавились кіно, яке тут почали активно розвивати місцеві. Відтак у них з'явилася ідея доповнити проєкти цим пунктом, зокрема майстер-класами із кіноіндустрії із застосуванням мовних занять. Так В'ячеслав Кошан став не лише партнером проєкту, а й тренером. Їх у проєкті було троє, які працювали в різних жанрах. Я безпосередньо займався таким жанром, як макюментарі. Це псевдодокументальне кіно. Це ігрове кіно, але яке виглядає як документальне. Пьотр з Києва робив інтерактивне кіно. Це кіно, де ти можеш робити вибір. Тобто там загружається на певну платформу, і коли відбувається певна дія, тобі дається вибір – робити це чи це. І тоді ти рухаєшся по фільму, тобто ти ним керуєш, якби насправді. От і третя дівчина режисер, що приїхала з Варшави, вона робила анімацію. Самі ж учасники в захваті від двотижневого заходу, адже вони не тільки навчалися та розвивалися, а й дійсно потоваришували. У такому проєкті я беру перший раз участь. Цікаво, відбувалось дуже багато чого, адже програма була дуже насиченою. У нас було багато мовних уроків. Це дуже важливо, адже ми приїхали сюди вивчати німецьку мову, також німецьку культуру. І також у нас були відео-воркшопи, на яких ми знімали фільми. Це також нам давало досвід, щоб пізнати краще німецьку культуру і також показати німцям українську культуру, як вона взаємодіє з локальним середовищем. Це насправді дуже круто. Я перший раз в Україні. Для мене це дуже цікаво, тому що це не велике місто, але життя в Україні. Дуже цікаво. Я вивчила українську мову один семестр на університеті в Німеччині, а хочу вчитися далі, так чому то я тому тут. Без сумніву, неформальна освіта – прорив 21-го століття. Тим більше, що результат не примушує на себе довго чекати.